Триває вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую вам, що ви до нас долучилися. І далі впродовж півгодини про важливі події дня сьогоднішнього, не тільки сьогоднішнього, будемо говорити з гостем нашої студії. Це політичний експерт та політичний аналітик Олександр Солонтай. Пане Олександре, ще раз доброго вечора. Дякую, що ви прийшли. І хочу ще нашим глядачам нагадати про те, що ваша думка для нас теж важлива і запитання, які вас турбують, для нас теж важливі. Ми б хотіли їх почути. І якщо, власне, ви маєте що сказати або про що запитати, телефонуйте до нашої студії. Номер телефону зараз бачите у себе на екранах. Я його озвучу. Це 073 419 41 58. Пане Олександре, хочу я розпочати з такої важливої, але дуже нехорошої новини дня сьогоднішнього. Це масові судові засідання у Криму на території анексованого півострова. Йдеться про більш ніж 70 судових засідань. Я нагадаю глядачам, можливо, ще хтось не знає, що це судові засідання у справах кримських татар, які раніше вийшли з одиночними пікетами у відповідь на обшуки і арешти. І, власне, головним доказом звинувачення служить експертиза експертного центру МВС у Криму, згідно з якою начебто пікети об'єднані єдністю мети, задуму і спільною організацією. Тобто начебто це були не одиночні пікети, а це був начебто масовий пікет, просто активісти, вони одиночно виступали, скажімо, за мету цього пікету. І судові засідання сьогодні відбувалися у Сімферополі, Джанкої, Алушті, Судаку, а також кількох районах анексованого півострова. І вже є перші рішення незаконних окупаційних судів, і, власне, активісти мають сплачувати адміністративні штрафи у розмірі 4700 гривень, якщо на гривні, 10 тисяч рублів, якщо говорити про рублі. І кримські татари, община кримських татар, вони, власне, вже розпочали збір грошей для того, аби зібрати усім миром ці гроші, аби активісти, звинувачені незаконно, могли заплатити ці адміністративні штрафи. Пане Олександре, з приводу цього, наскільки те, що сьогодні в Криму, наскільки це є прецедентом? Судова практика, тобто працюють суди, виносяться рішення, законні, незаконні, але 70 водночас судових засідань. Кількість адвокатів не вистачає, кількість правозахисників не вистачає. І навіть там активістів, які би могли підтримувати своїх однодумців, їх теж не вистачає, бо 70 справ, різні суди, якась така масова акція. Ну, дивіться, для Російської Федерації, для Кремля це взагалі звичайне діло. Якщо ви подивитеся на те, що відбувається в Москві після акції протесту, коли мешканці столиці Росії виходять на протести проти Путіна, то потім переповнені одночасно всі суди, всі автозаки, всі ізолятори і ще запаковані навіть ті машини, які довозять людей. Тобто одночасно перепаковано все, і все одно їх не вистачає для того, щоб в цивілізований спосіб нормально зробити судовий процес. Це називається момент, коли російська система дає збої. Тому я вдвічі сильніше преклоняюся перед всіма громадянами, які вийшли і протестували, і перед цими 70 учасниками цих процесів, і перед всіма сім'ями, родинами, хто їх підтримує, тому що насправді таким чином активісти, кримські татари демонструють збій системи, тому що вони бачать, що лідерів взяти і репресувати керівників або репресувати знакових людей, як це робило раніше ФСБ і система, не допомагає. Приходиться репресувати десятки людей, і все одно люди виходять і протестують. Крім того, кримські татари, активісти, які виходили зараз на цю акцію протеста, вони зробили одну дуже важливу ще річ. І я розумію, про який негатив ви говорите. Це сумна новина, що російська влада судить ні в чому невинних людей і фальшує і малює справу на рівному місці, видумовуючи, висмоктуючи з пальця. Я розумію, про що ви говорите. Але якщо подивитись на це не з точки зору людської нашої долі, людського дискомфорту, а з точки зору глобальних міжнародних процесів, то це якраз приклад, коли конкретно кримчани, коли конкретно кримські татари вплинули на світові події. Наслідками цих подій, які відбуваються прямо сьогодні, буде те, що тепер в Раді Європи і в інших міжнародних організаціях з'являються не просто живі докази того, що Росія не виконує жодного міжнародного зобов'язання чи жодної рекомендації ПАРЄ з приводу виправлення ситуації в Криму і зупинення
зупинки політичних репресій, але і ужесточає поведінку, посилює політичні репресії і фактично іде по не просто свободі мирних зібрань, а продовжує далі на людському такому звичайному рівні показувати, наскільки росіяни окупували Крим і тримають населення саме в окупаційному режимі, а не в режимі якихось нормальних правових стосунків. Тому ця історія, яка зараз відбувається в Криму, це фактично в кінці року активісти кримські татари довели на прикладі, конкретному прикладі, на масовому, фактично по всьому Криму, про те, що Кремль тільки гірше зробив в Криму за останній час, а не послабив той посилений режим окупований, з яким вони зайшли. Тобто, якщо слідувати вашій логіці, то насправді виходить, що завтра маємо теж таку важливу подію. 19 грудня Рада безпеки ООН розглядатиме власне резолюцію України щодо прав людини на анексованій території в Криму. На жаль, оці події, що є зараз, туди не встигнуть потрапити лише маском, лише додатково, тому що вся це потрібно вплинути, скажімо, на голосування, бо під час того, коли голосувалося минулого року, більшості не було. Було багато країн, які або утрималися, або проголосували. Але ви подивіться голосування минулого року і позаминулого року, кількість союзників України зростає. Але це не може бути швидко. Між подіями, які відбувалися минулого тижня і тепер судових засідань, які відбуваються зараз у Криму на окупованій території Крима, то відповідно не може пройти так швидко, щоб вже завтра це в ООН в голосуваннях відобразилося. Бо світова бюрократична, дипломатична система, вона дуже повільна. Дуже-дуже. Але на це впливає події минулого року. І тому збільшується кількість українських союзників. І вже наступного року буде впливати вже ця подія, яка відбулася. Тому насправді зараз дуже важливо, щоб оцей героїчні вчинки, акції, коли одиночна людина одна виходить і вона підтримує хвилю, щоб це було не дарма. Дуже важливо зараз працювати на міжнародному рівні. Дуже важливо донести позицію тепер до кожного дипломата, показати абсурдність цих справ, показати оце силовий фактично режим ставлення до громадян, показати, як людей фактично ні за що судять, не просто ні за що, не просто судять, а намагаються зламати їхні долі. І, власне, я так бачу і відчуваю, що ви сповнені оптимізму. Ми ще перед ефіром з вами спілкувалися. Я знаю про те, що ви повернулися сьогодні чи вчора, власне, з Криму. І десь мені щось підказує, що там теж щось таке відбулося, що додає, скажімо, вам оптимізму. З ким ви зустрічалися, з якою метою ви туди їздили? Мало хто знає, мало хто звертає увагу на те, що так сталося історично, що не вся територія Криму є окупована. У нас є 4 села в Україні, які не окуповані. Це села безпосередньо Приозерне, Генічеська Горка, Щасливцеве і Стрілкове. Як так сталося? Сталося це наступним чином. Коли в свій час в Радянському Союзі Крим перекидували юридично з Російської Федерації в склад Української Радянської Соціалістичної Республіки, то трошечки пізніше рішенням президії Верховної Ради ще тоді УРСР ці 4 села у складі 2 сільських рад, Щасливцівська і Стрілковська сільські ради, були виведені з Джанкойського району Криму і включені до складу Генічеського району Херсонської області. Якщо географічно, фізично, то мова йде про північ Арабатської стрілки. А якщо говорити юридично, то виникла ситуація, коли ці 4 населені пункти стали складовою Херсонської області. І коли почалася окупація Криму, російські війська зайшли теж у Стрілкове, але потім зупинилися і зрозуміли, що юридично це є не АРК Крим і не Севастополь. І Україна має зараз унікальну можливість, насправді, продемонструвати на прикладі цієї маленької частинки Криму те, яким чином має бути робота з кримськими татарами, з місцевим самоврядуванням, з правами людини, і з розвитком місцевих громад, і з розвитком того ж самого туризму, бо це туристична частинка. Я регулярно буваю на цій частині неокупованого Криму. Це відділяє фактично протока Пробоїна, це маленький місточок. Хто бував в цій місцевості, прекрасно знає цю частину. Хто не бував, всіх запрошую подивитися на цей фактично райський куточок. І що я там бачу? Я бачу там з одного боку гарну природу, гарні можливості туризму, рекреації і так далі. І я фактично перший раз, буваючи там, я завжди цим насолоджувався. Тобто завжди ми там робили святкування Дня Незалежності, молодіжні табори, заходи, громадські, навчання з усієї України. Але спілкуючись з місцевим населенням, я зрозумів одну дуже важливу річ про те, що права людей не забезпечені, самоврядування немає. Спілкуюся з місцевими меджлісами завдяки роботі Кримсько-татарського ресурсного центру і бачу про те, що права національних меншин теж вражені. Фактично сказати, що ми там робимо фасад, приклад того, як треба робити з Кримом,
Україна цим похвалитися не може. Або сказати, що ми там фактично відрізняємося від Так. Росії на анексованій території, теж сказати про це Ну не да, можна. тобто там немає проблеми з мирними зібраннями, про що ми говорили. Там можна проводити акції, там можна ходити на самоврядування. Там навіть я спілкувався з деякими людьми, навіть включені до складу виконавчого комітету ради. Але на запити не відповідають, закони не виконують, права людей ігнорують. Всі условия для руського міра. Просто і не тільки те, що телефон переключається, там телефон навіть автоматично переключається на російський час на 1 годину, а там юридично-соціально-побутово всі условия для сепаратизму. Я вирішив, що ми це будемо змінювати. Я долучився до ініціативи, яку започаткувала сім'я Барієвих, Іскандера Барієва, Зареми Барієвої, Кримсько-татарського ресурсного центру, до інших активних громадських структур, які працюють в цьому регіоні. Зокрема, ОПОРА теж тут є партнером. І ми вирішили це поміняти. Вчора конкретно я був на зустрічі, в якій було 30 людей. От вони зібралися. Дякую їм за те, що проявили активність, хоча це був недільний вихідний час. І ми фактично цілий день з ними проходилися в деталях, що ми можемо змінити вже. І фактично склали для себе такий неформальний план роботи, яким чином вже за кілька місяців ми зможемо перший крок зробити, за кілька наступних місяців другий крок. І фактично протягом наступного року, 2018-го, я буду до вас приходити в студію не тільки з оптимістичним настроєм, а якщо хочете, з позитивними новинами, як ми крок за кроком вибудовуємо інший Крим на півострові Крим, на тій маленькій частинці, яка Божим провидінням чи волею історії, але нам зараз дісталася можливість показати, як відрізняються результати змін і реформ. Ну і напевно на ділі показати те, що влада декларує, і те, чого влада, начебто, хоче про повернення Криму. У нас там всі можливості є, Коли всі йдеться можливості. про те, що є територія, на якій власне можна територія не анексована, не окупована, Точно. на Мова якій йде- можна продемонструвати, як ми збираємося повертати Крим. І щоб ми розуміли, мова йде не про Сиваш, да, там, ну, в якому там тільки лодочки там, і ну, нема населених пунктів, а мова йде про такий шматочок Криму, який є заселеним, в тому числі заселений етнічно кримськими татарами, тому що так сталося історично, що коли кримські татари починали повертатися після ссилки, то не дозволяли ж оселятися в традиційних на південному березі Криму, в Сімферополі, Бахчисараї і так далі. І велика частина кримських татар виселялася, і їх виселяли, і сама вже приймала рішення заселятися саме там, за Геніческом, саме на цій частині Арабатської стрілки. Тобто мова йде не тільки про переселенців нової хвилі, а мова йде про корінних мешканців, які пережили фактично Радянський Союз, незалежну Україну і ледь не стали на лінії фронту, тому що російські війська зі Стрілкового у свій час 10 місяців не відходили. Тобто це люди, які з нами солідарні, люди, які, власне, хочуть цих змін. Тобто, грубо кажучи, ми маємо одночасно регіон, в якому одночасно живуть сепаратично налаштовані люди, і одночасно ті люди, які не хочуть повторення долі Криму. Тобто це не просто, на мою думку, ідеальні умови для полігону, а це, на мою думку, має бути виклик для української держави зробити зміни такі, що будуть очевидні і для місцевих, і для всіх, хто приїжджає, тому що туди збільшується туристичний потік. 2015, 16, 17 роки, 3 роки підряд зростає кількість українців, які їдуть саме в цю частинку. Більше того, багато з них навіть не задумовуються, що це Крим. Багато українців, які побували на цій території. Ну, не знаючи цього нюансу, Да, бо я теж цього не знала. Вони думають, що це Херсонська область, що це якийсь просто Генічеський район. Абсолютно не знаючи, що це в свій час з Джанкойського району перекинули 4 села, 2 сільради у склад Генічеського району. Мабуть, так само така була ж мотивація перекидки, як і в свій час Криму, тому що було зрозуміло, що Російська Федерація не здатна підняти Крим, перекинули Україні, і було зрозуміло, що в складі Криму, Джанкойського району неможливо підняти ці 4 села. Тому включили до складу Генічеського району Херсонської області, тому що вони фізично, незважаючи на те, що це Арабатська стрілка, яка тягнеться з Криму, і з материком вона з'єднана тільки мостом, але ця дистанція мостова, вона менша, ніж через весь Крим дорогою обіжати. Ну, якщо продовжити, власне, цю тему повернення територій, або я би навіть говорила повернення людей, повернення сердець і умів, так, в першу чергу. Тут я з вами дуже згоден, тому що завоювати тільки людські серця і уми можна так повернути територію, бо інакший шлях – це кров і війна. Я думаю, на прикладі Донбасу ми найменше цього хочемо. Власне, і про Донбас, і про Крим. Є цей відомий, славнозвісний або сумнозвісний, навіть не знаю, як назвати, законопроект про назва складна, довга,
друга в житті, в побуті ми називаємо її закон про реінтеграцію, чи то закон про деокупацію. І там теж, начебто, коли він вже дійде до другого читання, там має з'явитися ця поправка про те, що це Я закон його ще простіше називаю. Про окуповані території. Так, про те, що у назві з'явиться не лише Донбас, а з'явиться у назві також і Крим, та про що багато хто говорить. Якщо цього не зробити, то краще не приймати цей закон. Ну, власне, це друге читання, і це поправка, яка має в другому читанні відбутися, але цього тижня, схоже, це не відбудеться. Та? Це один з законопроєктів, якого ми чекали, навколо якого ламали списи різні політичні сили, і українці оболівали. І, власне, сьогодні Ірина Геращенко, заступник голови Верховної Ради, вона на Погоджувальній раді сказала про те, що цей закон потребує доопрацювання і потребує ще консультацій. І таким чином, я для себе принаймні зрозуміла, що в порядку денному цього останнього в цьому році пленарного тижня цього законопроекту не буде. З цього приводу також висловилися керівники фракції Олег Березюк, керівник фракції «Об'єднання «Самопоміч» і голова фракції БПП Артур Герасимов. І, власне, що вони сказали? Давайте послухаємо, а потім продовжимо розмову. Звернулися до голови Верховної Ради з проханням про додаткові консультації до моменту, перше, затвердження санкцій проти країни-агресора, і друге, до моменту, коли будуть звільнені наші заручники. Цей закон не потрібен олігархату, який на 2/3 залежить від російського агресора. Не потрібен. Тому що цей закон напряму перекладає відповідальність за агресію і окупацію частини суверенної території України на нашого ворога. Бачимо, є така більш категорична позиція Олега Березюка і є не така категорична, а начебто абсолютно заслуговує здорового глузду позиція фракції БПП, які говорять про те, що, ну, хлопці, трохи ранувато. Давайте почекаємо, поки справді до Нового року наших полонених звільнять, та? І, ну, начебто все логічно, але, ну, скажімо, щось тут не сходиться. Насправді, дивіться, ви дуже вдало підкреслили один дуже момент, що між першим і другим читанням має бути допрацьовано і внесено в залі і проголосовано про те, щоб закон про окуповані території був комплексний. Тобто питання Криму з Донбасом не було розірвано. Ми вже допустили, ми як країна, ми як Україна, як українські дипломати, як держава новітнього періоду, ми вже допустили цілий ряд помилок на різних міжнародних площадках, ведучи дискусії окремо. Були випадки, коли ми вели окрему дискусію про Крим, були випадки, коли ми окремо в мінських форматах і в інших форматах вели дискусію про військові, про окуповані справи, про лінію фронту, розмежування, забуваючи про кримське питання. Пора цю помилку закінчити і більше її не допускати. Усюди, в будь-яких випадках, у будь-яких документах, все, що стосується Росії, все, що стосується окупованих територій, повинно завжди йти через кому? Донбас, Донецьк, Луганськ, Крим, Сімферополь, Севастополь. Воно завжди повинно йти в комплексі. І юридично це потрібно зафіксувати. Це перший дуже важливий момент з тої частини, що ви сказали, я б хотів на цьому наголосити. І другий момент – це питання, яке ви задаєте логічно, що ж вони витворяють. Частина з них розуміє про те, що це дуже важливий законопроект, і частина з них розуміє цю потребу, яку ми з вами щойно підкреслили, внести туди Крим і чим пошвидше прийняти закон. Але чого ж вони тягнуть? Насправді, і ті, хто критично налаштований, і ті, хто позитивно налаштований, стали заручниками власної ледацької позиції. Вони ж державний бюджет прийняли минулого тижня. Прийняли. Вони розуміли, що після державного бюджету частина народних депутатів збереться на літаки на Мальдіви, на Канарії на відпочинок. Розуміли це. Вони саме тому і ухвалювали закон про державний бюджет наступного тижня, бо боялися, що цього тижня багато народних депутатів втечуть і не встигнуть вони зібрати достатню кількість депутатів для ухвалення державного бюджету. Плюс вони були під заручниками тиску суспільства про те, що вже на дворі грудень місяць, чого ж ви не ухвалюєте закон про державний бюджет. А тепер на цей тиждень вони відклали ті законопроекти, які важливі для країни, але не так важливі для великої кількості нардепів душою і серцем. Ну, тому що їм бізнес важливіше, ніж державні справи. І тому і виходить, що голови фракцій, які розуміють важливість цих законопроектів, але розуміють, що в залі не буде достатньої кількості народних депутатів, починають петляти, як то кажуть, народною мовою назад, в доопрацювання, в консолідацію, в дискусію, в почекаємо новорічних свят, обміну полонених і так далі. Воно ж не має відношення насправді ні до обміну полонених, ні до чого. Воно має важливе питання достатньої кількості голосів в залі під достатню конфігурацію текста. А з цим проблема. Під одну конфігурацію текста голосів вистачає, але олігархи не встигають туди заложити свої інтереси, пов'язані з бізнесом, з торгівлею, з певними економічними умовами. А під іншу конфігурацію не вистачає голосів, коли вони закладують туди інтереси. Бо та ж частина найбільш активна олігархічних фракцій почала від'їжджати на Канари на відпочинок зовсім нещодавно. Про державний бюджет України.
Ну і тому, власне, виникла така ситуація. Та бачите, ми почули спікера Андрія Поробія, і можливо він був не погоджується з тим, що ви говорите, і виривається просто в наш ефір. Та він якраз погоджується, він про державний бюджет говорить. І в такому сенсі, Він знаєте, сам розумів цю небезпеку і тому ставив державний бюджет, коли треба. про те, що депутати роз'їдуться, ну слухайте, до свята Нового року залишилося ще 2 тижні. Тобто це настільки був буремний цей політичний сезон, настільки Нагадати вам, він як почався цей рік? був важкий, що вже немає сил домовлятися і боротися. Пам'ятаєте перший день цього парламенту? Перший день, як вони цього року зустрілися. Припало в них серйозне голосування цього року, перший серйозний день голосувань, припав на водохреща. Так вони вранці в сесійному залі не змогли розпочати засідання, бо кількість депутатів перед телекамерами, фейсбуками, в інтернетами в ополонці перевищувало кількість народних депутатів у сесійній залі. На тему того вони точно не перепрацювались, відповідаючи на ваше питання, але вони настільки розлінувались працювати, і це в воюючій країні, що є нашою трагедією, що діюча Верховна Рада просто не здатна ухвалювати закони. І ті голови фракцій, і ті спікери, і голови комітетів, які розуміють, що їм треба проводити певні законодавчі ініціативи, поспішають зробити це тоді, коли люди в залі є. А розуміючи, що людей в залі не може не вистачати на цьому тижні, вони наперед і роблять такі заяви про те, що відповідні законопроекти мають піти на допрацювання. Не по тій причині, що вони проти ухвалення цих законопроектів, а по тій причині, що в них просто немає достатньої кількості голосів в залі. А з приводу наших лінивих депутатів, ну вибачте, але це вина чия? Не депутатів, а виборців. Бо виборці приходили на виборчі дільниці і голосували за кого? За бізнесменів, які давали грошей на округи, на списки, на агітаторів, на штаби, на спостерігачів, на членів комісій і так далі. Тобто купляли. Наші виборці спочатку купилися, а тепер вимагають, щоб вони працювали. Ну так вони як можуть працювати? Вони ж бізнесмени. Знаєте, я би з вами погодилася, якби, скажімо, минулого тижня, який був не пленарним, але позаминулого тижня, який був пленарним, власне, на цей тиждень було багато анонсів. Тобто і Антикорупційний заявляли, суд. це антикорупційний суд. І знову ж таки, ну дуже обережно говорили про голосування з приводу законопроекту про деокупацію, бо теж, я так розумію, знали, не знали, чи ці рішення будуть. Але знову ж таки і про антикорупційний суд говорили. І це говорили ті депутати, які орієнтуються в цих кулуарних настроях, та про те, що будуть депутати чи не будуть депутати, буде кількість голосів чи не буде кількості голосів. Для чого були потрібні ці анонси? Там, коли суспільство вже очікує цього, а цього не стає. Ви ж зважте про те, що не можна дивитися процес у Верховній Раді відірвано від усіх інших процесів. В цей момент на вулицях були акції протесту, і в цей момент на вулицях були 2 лінії протесту. Одна лінія протесту організована рухом визволення, а одна лінією Саакашвілі. Інколи вони з'єднуються в один поток, інколи вони роз'єднуються. І там одна із вимог – це прийняття антикорупційного закону. І тому для того, щоб зменшити кількість громадян, які можуть приєднуватись до акції протесту, владі потрібно що? Не забувати про цей антикорупційний законопроект і волокітити його. Крім того, там треба було дочекатися Венеціанського висновку, узгодити законопроектні ініціативи, ну і так далі. Тобто деякі волокітення, вони є об'єктивними, а в деяких моментах політики волокітять питання, не бажаючи його просувати вчасно. Ну і тому, власне, а крім того, не забувайте про те, що Україна ж моніториться посилено світом, в тому числі з нашого прохання, да, бо Україна постійно хоче мати міжнародну підтримку. А одна із вимог міжнародних партнерів – це все-таки не забути про антикорупційний суд. Тому наша влада змушена робити інколи заяви, за які потім не відповідає за слова, але нагадувати про те, що да-да-да, ми пам'ятаємо, ми будемо розглядати цей антикорупційний суд і так далі. Тому її заявляли раніше, що це питання буде в порядку денному. Більше того, воно і сьогодні на Погоджувальній раді обговорювалось, воно і зараз у залі буде вспливати, просто до результату не дійде. Воно звучало від окремих представників, власне, за цієї засідання Погоджувальної ради. Ви кажете про те, що за нами стежить світ. Я це знаю. Ми це знаємо. Ми в цьому орієнтуємося. Ми бачимо, власне, ці заяви. І з приводу створення антикорупційного суду це вже навіть не більше як порада чи вимога, а це вже більш категорична вимога. Та? Коли представники Міжнародного валютного фонду нам говорять про те, що, власне, цей транш у 600 мільйонів, який мав бути останній, вони його відтермінували. І, власне, після цього з'явилася інформація, що співпраця України з Міжнародним валютним фондом продовжиться тоді, коли, власне, буде створений цей антикорупційний суд. Це, якщо говорити про очевидні вимоги, та? І є менш очевидні, про які ми вже, скажімо, забули. Це оновлення Центральної виборчої комісії, це, нарешті, призначення голови Національного банку України. Сьогодні я вже навіть не підрахувала про те, що десь 8 місяців, та, пані Гонтарєва, вона вже, в принципі, не виконує свої обов'язки. Йдеться про... Прострочка ЦВК кілька років, тому НБУ ще є куди рости.
Так, тобто йдеться про дуже багато оцих, скажімо, питань, які зараз не на слуху і які хвостом Я це називаю парламентські борги. у 17-му році. Так, у нас така сама історія була в 15-му році. В 14-му році Верховна Рада не допрацювала і зробила парламентські борги на 15-й рік. У 15-му році Верховна Рада тільки збільшила суму парламентських боргів і перекинула все це на 16-й рік. В 16-му році сума парламентських боргів утворилася більша, ніж у 14-му, 15-му разом узятих, і це перекочувало в 17-й рік. Цього року Верховна Рада багато не робила парламентських боргів. Вона нових боргів не створила. Просто Верховна Рада не розгрібла парламентські борги 16-го, 15-го і 14-го років. І в результаті ми знаходимося в ситуації, коли у парламента отакенний порядок денний, в тому числі невідкладних законопроєктів, в тому числі прострочених речей, але це все прострочені речі в основному минулих періодів. І наша Верховна Рада продовжує в цьому ж стилі тільки накопичувати парламентську заборгованість. І в цьому вона не можна сказати, що вона змінилась зараз. Вона такою Верховна Рада була всі ці роки. Тому я вважаю, що винні в цьому саме виборці, тому що обирають такий парламент, і це має бути уроком нашим виборцям на наступні парламентські вибори. До них ще далеко, але, на мою думку, якраз зараз треба аналізувати і дивитися, щоб не повторити ці помилки наступного разу. В парламент треба брати працездатних людей. Людей, у яких не просто є час, можливість працювати, а які здатні працювати, і для яких це життя має бути. Державна робота для них має бути сенсом їхньої діяльності, а не увільний від бізнеса, олігарха, відпочинків чи ще якихось справ. Час. Піду-ка я в парламент, подивлюся, що там відбувається, і побистріше, бо мене там уже чекають інші справи. Які інші справи можуть бути у політика? Ну, все ж таки, ви бачите, ви більше хилите, скажімо, до такого людського фактору, людського фактору в сенсі, як депутат, який втомився, який не хоче працювати, а і не мав наміру працювати від самого початку, розумієте? Більше кудись хилити, знаєте, в конспірологію. Умовно кажучи, цей парламент я би не назвала, що він такий, як попередній, бо він чимось такий відрізняється. І про це, і цим, як на мене, гордиться спікер Андрій Парубій, говорячи про такі спринтерські, я би навіть сказала, якісь такі методи голосування, як голосували те, що називаємо, скажімо, медичною реформою, пенсійною реформою, ці сотні правок, це все голосувалося, це все пройшло, і, власне, сьогодні про це говорили як про величезні здобутки. А ці речі а ви б як теж хотіли, щоб спікер парламенту не гордився парламентом? Власне, я ж кажу, тобто ці речі, насправді, ту ж медичну реформу, чи ту ж пенсійну, не зовсім це реформа, але називаємо це реформою, могли не так швидко проголосувати, але вони це зробили. Відповідно, у мене виникає питання, що на це є політична воля, а на оновлення ЦВК немає політичної волі. І, можливо, вона не з'явиться, ця політична воля, ще навіть до 19-го року, бо вибори не так вже й далеко. Ви праві, насправді. Тобто, якщо розділити питання по категорії політична воля, не політична воля, то, наприклад, для таке питання, як заміна складу ЦВК, потрібно часу менше, ніж будь-який законопроект, який вони розглядали. Це взагалі постанова ЦВК, тобто це навіть не закон. Тобто, насправді, це приклади, такі можна приводити багато. Наприклад, там розгляд питання земельної реформи для об'єднаних громад, посилення децентралізації, або, наприклад, заміна складу ЦВК, або, наприклад, включення до питання порядку денного речей, пов'язаних з новим виборчим законодавством, створення того ж самого антикорупційного суду, вирішення законопроєктів з питанням зняття недоторканності, вирішення питань процедури імпічменту і так далі. Ці питання, насправді, не потребують багато часу. Це питання політичної волі. Але є питання, які потребують багато часу, і законопроекти мають проходити в першому, другому, третьому читанні. І от нехватка часу інколи призводить до того, що навіть правильні реформи і правильні статті, і правильні ідеї сприймаються потім в штики суспільством, навіть прогресивним суспільством, тому що з ними певні речі не обговорені. Хочете приклад? Згадана вами медична реформа. Купа статей суспільством не сприйнято до кінця, тому що фактично кінцевий варіант обговорювався в залі, а не як має бути. І Міністерство охорони здоров'я було поставлено в дурну ситуацію, насправді, коли дотягнули медичну реформу до кінця року і могли зірвати, бо якби не прийняли в кінці року, то вже і з 1 січня не прийняли її. А про закон про освіту згадайте, про мовну статтю. Коли мовну статтю писали прямо в залі, і ідея то правильна, але не мало часу обговорювати це з суспільством. Тому відсутність працездатності народних депутатів впливає негативно на законодавчий процес навіть тоді, коли у них є політична воля. Бо воля є, бажання голосувати є, вони згодні, а часу провести парламентську роботу у них немає. Тому насправді зараз в парламентських боргах є як і те, на що вони не бажають, і це часу не вимагає багато. Згаданий вами приклад ЦВК ідеальний в цьому плані. Так і ті речі, коли вони не проти, до них руки не доходять.
І, власне, ви правильну річ сказали про те, що насправді від нас, від виборців, теж залежить, що Дуже відбувається багато. у парламенті. Дуже бо багато. ми обираємо цих людей. Але, знову ж таки, це питання для мене, яке залишається відкритим. Наскільки тут багато участі виборців, бо багато всього залежить, знову ж таки, від Центральної виборчої комісії. Центральна виборча комісія до членів деяких, там є дуже багато, насправді, запитань. І окрім того, що це, як ви сказали, вже протермінований орган, там є члени, до яких є дуже багато запитань, зокрема, які працювали із за колишньої влади. Тому, знову ж таки, виникає це запитання, чи зможуть виборці проявити цю свою волю, власне, максимально на 100%, коли в нас є, по суті, нелегітимний склад Центральної виборчої комісії. Ну, дивіться, якщо так об'єктивно дивитися, то за половиною членів ЦВК, може і за більше, тюрма плаче. Це люди, які приймали участь у фальсифікаціях в часи Януковича. Я І з про ними це все кажу. зрозуміло. Другий момент, фальсифікації на виборах ніхто не відміняв. От у нас в неділю відбудуться вибори, 24 грудня, закінчені. в об'єднаних громадах, але вже зараз видно, як в певних громадах фальсифікації відбуваються. Але є і третій фактор. Коли люди масово йдуть на вибори, це ламає всі фальсифікації і всі плани. А від кого залежить, чи люди йдуть масово на вибори чи ні? Від самих людей. Все, на цьому ми ставимо крапку. Позитивна нота, вона мені подобається. Олександр Солотай, політичний експерт та аналітик, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви теж були присутні під час нашої розмови.